Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. О пів на 11-ту годину у Тернополі на перехресті вулиць Будного і Шептицького зіткнулись два легкових автомобілі марки «Форд Сієра» і «Фольксваген Каді». Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, внаслідок аварії травмувалась пасажирка «Фольксвагена». Її забрала швидка допомога. Наразі ми намагаємося з'ясувати, в якому стані жінка. Також, як повідомила Катерина Басалига, обидва водії тверезі. Зараз на місці автопригоди працює слідчо-оперативна група. З'ясовують обставини аварії, спілкуватися з нашими кореспондентами вони відмовились. П'ятдесятивосьмирічну жінку, яка отримала травми, коли на неї впала полиця у поїзді Київ-Рахів, сьогодні перевезли з Тернополя у лікарню в її рідному місті Моршині Полтавської області. Її стан покращився, лікуватись жінці потрібно ще півроку, розповіла телефоном травмована Надія Полякова. Страхова компанія сказала, коли будуть у нас лікарняні, тоді вони будуть відшкодовувати. А «Укрзалізниця» у нас не вибачилася і не дзвонила. Мене вчора забрали з Тернополя, привезли сюди Миргород, в нашу лікарню, і привезла скора на таксі. На таксі положили, лікарі вже був, дивився знімки ті, що були попередні зроблені, ну, ще тоді, перед операцією, після операції, назначив лікування. Так, так що ще лежать, кріпнуті, лічиться. Зазначу, випадок стався 22 грудня 2018 року. За словами Надії Полякової, вона їхала на відпочинок у Карпати. Вночі на неї впала верхня полиця, на якій лежала інша жінка. Її госпіталізували у Тернопільську обласну університетську лікарню. 28 грудня наші кореспонденти поспілкувались із жінкою і її лікуючим лікарем. Пацієнтка до нас була доставлена 22 числа з потяга Київ-Рахів, по-моєму, що. Коли приїхала приймальне відділення, було проведено певні тести, діагностовано переломи тазу, кісток тазу, виконано рентгенівські знімки, виконано комп'ютерну томографію тазу, був встановлений діагноз закрита травма тазу, перелом лонної сідничної кісток справа і трансабдомінальний перелом крижової кістки справа. Після чого було проведено оперативне втручання, накладання апарату зовнішньої фіксації на передній відділ тазу, що дозволило нам застабілізувати даний перелом. Після операції пацієнтки стан був середньої важкості, вона була переведена в реанімацію. Сьогодні о 14:30 у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться чергове слухання справи щодо побиття 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Зазначу, 3 січня цього року Тернопільський суд на 2 місяці продовжив термін тримання під вартою 24-річного Сергія Терендеха, підозрюваного у побитті Віталія. Сьогодні на слуханні буде наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, перше судове засідання відбулось 26 жовтня минулого року. Ще один підозрюваний Володимир Білашевич на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства і заподіяння важких тілесних ушкоджень потерпілому. Указ про приєднання Гніздичної парафії Церкви Преображення Господнього села Гніздичне з Бараського району сьогодні підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної Церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Як повідомив один із них, Петро Курдупель, 13 січня відбулись збори парафіян храму. На третю годину зібралося більшість села, рішили і постановили, що село переходить на Православну Церкву України. Нас збори рішили і постановили, 83 чоловіки було за Українську Православну Церкву, а 27 проти. Всі були, і молоді, і старші, і постарші, всякі були.
Зазначу, за словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. І 25 січня – релігійна громада села Сураж Шумського району. Сьогодні через проведення ремонтних робіт у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. Зокрема, до 16-ї години світла не буде у Бережанах, на вулиці Привокзальній і Тернопільській, у селі Соколіїв Бучицького району, у селі Попівці Кременецького району та у Скалаті і Полупанівці Підволочиського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селах Стіжок і Антонівці Шумського району, у Шманківцях, Угрині та Ягільниці Чортківського району, у селах Ласківці і Коноплівка Теребовлянського району, у Білокорниці під Гаєцького району, у селі Грибова Лановецького району, у Футорах Зборівського району, у селах Максимівка і Кривчики Збараського району та у селах Іванепусте, Мушкатівка і Бережанка Борщівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення про спорт. В італійському місті Андегольц-Антерсельва завершився 6-й етап Кубку світу з біатлону. Вчора о 16:30 розпочався мас-старт на дистанції 15 кілометрів серед чоловіків. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний стартував під номером 9, фінішував 26-м, програвши лідеру з Франції Кантону Фію Нумає у 3 хвилини 11 секунд. Відтак, на сьогодні, за підсумками 6-го етапу Кубку світу з біатлону, у загальному рейтингу змагань серед жінок. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці і на третьому Марте Олсбюройсланд з Норвегії. Наша Олена Підгрушна на 34-му місці, Анастасія Маркушина на 37-му, Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валентина Семеренко на 43-му і Юлія Журавок на 66-му місці. А загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків на сьогодні такий. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат і на третьому росіянин Олександр Логінов. Наш Дмитро Підручний на 24-му місці, Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му і Артем Тищенко на 77-му місці. Зазначу, 6-й етап Кубку світу з біатлону тривав у Італії з 24 до 27 січня. Наступний 7-й етап змагань розпочнеться наступного тижня, 7 лютого, у місті Кенмор у Канаді. Трансляцію змагань ви зможете дивитись на UA Біатлон. І на цьому у мене все. Більше про події в області вам розповість моя колега Богдана Сарабун о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій офіційній фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.